13 поранено. Одна людина у важкому стані у Дніпрі продовжують ліквідацію наслідків ракетної атаки. Нагадаю, в неділю надвечір захисники неба знищили повітряну ціль, втім її осколки наробили лиха у приватному секторі. Понівечені понад 30 будинків. Що нині на місці ураження та в якому стані потерпілі? Дивимося. Взрив і свіст ушах. Не знаю, кілька секунд я упала, швидко згруппировалась в ожидании, когда все пролетит, да. Потом услышала голос мамы. Мы начали искать друг друга по городу. Олена – одна з постраждалих після падіння уламків збитої російської ракети. В момент вибуху вона з батьками працювала на городі і опинилася за кілька метрів від епіцентру вибуху. З тіла жінки медики витягли два осколки. Фізично в мене все болить. Сьогодні виймали осколки. Тут важка була ніч, спати було, важко було спати, боляче тут ще в шиї. А де у вас осколки були? В руці і в нозі. Ну, в нозі тут що таке найбільше поранення, воно сквозне. Всього внаслідок падіння уламків поранень зазнало 13 людей. Один з найтяжчих – батько Олени, пан Володимир. Медики кажуть, наразі зберігається загроза його життю. Тяжке поранення грудної клітини, перелом ребер, черепно-мозгова травма, пневмоторакс. Йому проводилися всі ці маніпуляції, оперативні втручання, які потрібні. Знаходиться на апараті ШВЛ. Тому ми його з критичного стану то вивели, але все рівно вже відверто відповісти, що ми його врятували, тяжко. Біля будинку, точніше, біля того, що від нього залишилося, зібралися рідні. Кажуть, шматок ракети впав на сусідню ділянку. Всього за кілька метрів звідси. Нам повезло, що наш сусід строїться, він там вирив фундамент, і воно в ту сторону впало, і нам чуть-чуть приглушило удар. Іначе, я не знаю, вижив би папа. Анна розповідає, батьки переїхали у цей будинок на початку війни, подалі від центру. Сподівалися, що тут буде спокійніше, ракети, які росіяни направляють на Дніпро, у приватний сектор не долетять. Але сталося інакше. Вибуховою хвилею зруйнувало все. У будинку потрощені дах, вікна, вилетіли двері, а по стінах пішли тріщини. Через падіння уламків вибухової хвилі пошкоджено близько 30 будинків. Місцеві вже другий день прибирають на власних подвір'ях. Але кажуть, від пережитого досі оговтатись не можуть. Шок жуткий. А потім ти розумієш, тому що немножко, мені кажеться, я спрашувала, либо пиль, либо дим, тому що, ну, как бы, може бути, і сипалась з потолка. І вийшло так, що я вискочила на вулицю. То, що було неправильно, тому що у мене вже крильцо, криша обвалилась. Сидіти, склавши руки, ніколи, зізнається Світлана. Жінка прийшла допомагати прибирати сусідам. Ось це все. Ви бачите, у неї. Вона не бачить, у неї операція на очі, вона дуже плохо бачить. На місці працюють енергетики, комунальники і гуманітарна місія. Людям видають допомогу. Від УВКБ ООН у вигляді будівельних наборів. Також паралельно тому ми ще надаємо ковдри, ліхтарі, у кого світла нема. Також маломобільним людям, хто потребує цього, допомагаємо забивати вікна, перекривати дах. Профільні комісії обстежують понівечені будинки, складають акти і закликають постраждалих писати заяви на відшкодування. З Дніпра Олена Медрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.